Місцеві вибори у Городоцькому районі ледь не зірвалися через помилки у бюлетенях. Представники політичних партій виявили, що деякі кандидати опинилися не в своїх округах, а тому подали скарги до районної виборчої комісії. Через те, що помилки виявили у переддень голосування, члени комісії прийняли рішення передрукувати бюлетені і заплатили за це з власної кишені. У нас не було іншого виходу, як передрукувати ці бюлетені в окрузі Городка, в межах Городка і декілька дільниць Городоцького району. Тому ми прийняли рішення за власний кошт. Комісія скинулася грішми, і ми це робили, передруковували. Знайшли в Кам'янці друкарню, яка друкує бюлетені, ми з нею домовилися, поїхали туди. По договору ми передрукували 12 460 бюлетенів. Виправлені бюлетені, розповіла Аліса Кикилик, вже до 23-ї години суботи передали до Городоцької міської виборчої комісії, а старі знищили, зокрема, обрізали правий край. У день голосування всі 68 виборчих дільниць Городоччини відкрилися вчасно і вже до 15-ї години проголосували до 40% тамтешніх виборців. До речі, 2335 жителів району виявили бажання віддати свій голос на дому. Кожна дільниця має, я залежно від дільниць, бо вони є малі, середні і великі. Кожна дільниця має скриньки, з цими скриньками вони до них йдуть. Перед тим, як це було зроблено, було від кожного, хто не може прийти на дільницю голосувати, поступила заява в дільничу комісію, були видані довідки, ці довідки були роздруковані лікарнею, роздані по амбулаторіям, вони в амбулаторіях брали ці довідки про стан здоров'я, подавали в комісію, і комісія до них всіх ходила.